Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу «Золочів.нет». Сьогодні будемо спілкуватися із головою Золочівської районної державної адміністрації паном Василем Маркевичем. Вітаю вас, пане Василю. Добрий день. Пропоную почати нашу розмову із теми, яка на слуху зараз у кожного, а саме вакцинація. Розкажіть, будь ласка, як просувається вакцинація у Золочівському районі та яку маєте статистику щодо цього? Так, дійсно. Питання вакцинації зараз дуже гостро стоїть не лише в нашій державі, а в усьому світі. Що стосується нашого району, на даний момент маємо наступні показники. В районі працює одна бригада, яка здійснює вакцинацію. Вона утворена на базі нашої місцевої лікарні, Золочівської міської центральної лікарні. На даний момент проведено 180 щеплень на території колишнього Золочівського району, а сумарно на території великого сучасного Золочівського району, якщо брати до уваги Бузеччину і Бриччину, Золочівщину, проведено 850 щеплень. Значить, це пройшов перший і другий етап щеплення, в якому прийняли участь медики, активісти, військовослужбовці Національної гвардії України та інші представники. На даний момент ми маємо ще 600 доз на залишку вакцини і будемо проводити третій етап вакцинування. Вакцинування проводиться вакциною AstraZeneca, тому всі, хто бажають пройти вакцинування, можуть зараз записатися, встати в чергу і залишків тої вакцини, яка залишиться при вакцинуванні третього етапу, можна буде пройти вакцинування всім охочим. Відомо, що Золочівську лікарню включили до списку ковідних. Як думаєте, що від цього зміниться? Я вважаю, що це позитивне рішення для нашої лікарні, оскільки місцеві медики від самого початку пандемії брали участь у боротьбі з цією недугою світового масштабу. Але ми не мали відповідних нормативних підстав отримувати допомогу від держави у вигляді ковідного пакету, які підписуються з Національною службою здоров'я України. Тепер така можливість є відкрита. Відповідно, ми зможемо більш якісно надавати допомогу, приймати хворих, які поступають, адже цифри зараз говорять самі за себе. Ситуація наближається до дуже небезпечної, тому, користуючись нагодою, я закликаю всіх дотримувати заходів протиепідемічної безпеки і карантинних заходів, аби берегти себе і близьких від зараження. А що стосується, не вертаючись до питання включення лікарні до ковідної, то хотів би ще звернути увагу на те, що в даному випадку ми зможемо залучити під ковідний пакет додаткові кошти для того, щоб купувати відповідні медикаменти, укріпити нашу медичну базу, можливо, дещо посилити і кисневе розгалуження в нашій лікарні. Ми минулого року багато чого для цього зробили. Ну і відповідно потрібно рухатися в цьому напрямку і далі. На кільцевій дорозі Золочева ремонтують міст. Розкажіть, будь ласка, про фінансування щодо цих робіт. Так, реконструкція моста – це завершальний етап капітального ремонту цієї дороги Ясенівці-Золочів. Ми минулого року, ви знаєте, облаштували 2,2 кілометри асфальтобетонного покриття на цій ділянці дороги, залишився міст. Він був також в проєкті щодо капітального ремонту, і от, як ви бачите, зараз вже погода дозволила, і наші підрядники відразу приступили до виконання цих робіт. Я думаю, протягом тижня-двох часу ми завершимо ремонт і сполучення між дорогою Львів-Тернопіль і Київ-Чоп буде ще на один етап і ще на один крок більш якісним. Поморянський, Золочівський, Олеський та Підгорецький замки увійшли у список об'єктів, які подала Львівщина на проект «Велика реставрація». Як думаєте, що буде змінено, що буде зроблено для замків в рамках цього проекту? Це наступний етап великого проекту президента України «Велике будівництво». Для Львівщини загалом і для Золочівщини, зокрема,
Це надзвичайно важливий проект, тому що пам'яток архітектури і історичних пам'яток національного або місцевого значення в нас дуже багато. До прикладу, ці об'єкти, які ви назвали. В рамках цього проекту можна буде реалізовувати заходи щодо відновлення інфраструктури, відновлення, відповідно, покращення самого стану пам'яток. Все буде залежати від того, що буде прописано в проєкті. Я думаю, що наші об'єкти мають всі шанси бути переможцями і отримувати відповідне фінансове забезпечення з державного бюджету для того, щоб покращити стан цих пам'яток. Якщо говорити про децентралізацію в Україні, розкажіть, будь ласка, як відбувається цей процес саме у нашому Золочівському теперішньому районі? Так, справді, ми перейшли зараз в етап, коли на території колишніх Бузького, Бродівського і Злочівського району утворився один Злочівський район, до складу якого увійшло 7 територіальних громад. На території району зараз проживає 162 тисячі населення. І, відповідно, сама реформа передбачає, що всі ті люди і громадяни, які проживають на території, тепер більшу кількість своїх прав отримують вже безпосередньо з органів, від органів місцевого самоврядування. Тобто адміністрування на території відбувається безпосередньо через місцеві ради і через виконкоми місцевих територіальних громад. Це означає, що були перескеровані фінансові потоки, дещо змінено податкове законодавство і, відповідно, змінені рамки відповідальності територіальних громад щодо того, як вони відповідають перед своїми громадянами. Це дає змогу більш оперативно і швидко реагувати на ті завдання і ті проблеми, які в нас є на території, скерувати більш об'єктивно, скеровувати фінансові ресурси на вирішення тих чи інших побутових, господарських проблем. Для громадян, я думаю, це однозначно плюс, оскільки, скажімо так, місцеві представники і депутатського корпусу, і, відповідно, тих територіальних місцевих рад, вони більш обізнані з тою проблематикою, яка є на території, і, скажімо так, краще знають, куди скерувати ресурси і як краще вирішити ту чи іншу проблему. Що стосується безпосередньо самих міських рад, то слід відмітити, що на даному етапі формуються усі виконавчі органи таких рад, які будуть відповідати за ті функції, які покладені тепер новою адмінтерреформою відповідно на місцеві ради. Ну, з позитиву слід відмітити, що ми пройшли перший квартал 2021 року у нових реаліях. Всі бюджети, які заплановані в громадах, були виконані. У нас немає на даний момент ні дефіциту по заробітній платі для бюджетників, які працюють, ні дефіциту по енергоносіях. Тобто ми бачимо, що всі життєво важливі процеси є дотримані і забезпечені в цих громадах. Як буде далі? Ну, будемо бачити, наприклад, у нас в Злочівській місцевій громаді є проблема, оскільки є дефіцит освітньої субвенції, десь порядку 19 мільйонів, але сподіваюся, що силами депутатського корпусу, виконкому, можливо, з підтримкою обласної влади, державної, центральної влади, можна буде вирішити дане питання. Ми вже десь з вами говорили про тему, яка стосується ремонту доріг, а якщо говорити про плани на майбутнє, які дороги Золочівського району планують робити в найближчий час? На даний етап можна чітко і ствердно говорити про дві ділянки дороги. Це завершення ремонтів на раніше розпочатих відрізках
знову ж таки, золочів ясенів, які сполучають нас з Бродами. В межах населеного пункту Грабово там залишилося близько кілометра ділянка дороги, не відремонтована. І красне золочів від Скваряви до примикання до Ясенівці Золочі. Ось ці дві ділянки будуть цього року відремонтовані. На них вже є фінансування, зараз відкриті тендерні процедури, відповідно буде проведений тендер, експертиза, технагляд, перепрошую. І підрядник зможе приступити до виконання тих робіт, як тільки настануть погодні умови. Це що стосується коштів Державного дорожнього фонду. Що стосується коштів обласних, я знаю, що цього року буде також відремонтована частина дороги по вулиці Львівській у місті Золочеві, а також ряд інших комунальних доріг, які потрапили до переліку. А що б ви побажали нашим глядачам? Я бажаю бути здоровими передусім і пам'ятати про те, що весна неодмінно настане. Я дякую вам за щиру розмову, а глядачам нагадаю, що моїм співрозмовником був сьогодні голова Золочівської районної державної адміністрації Василь Маркевич. До нових зустрічей, на все добре!